Інформація про великодушність міського голови облетіла Суми. Олександр Лисенко зобов'язався віддати квартиру своїх батьків, якщо його друг не виплатить банку кредит у 600 тисяч доларів. Цей друг Юрій Бабічев здає в оренду перевізникам маршрутки. І ось на черговому засіданні виконкому міський голова показав документи з банку і пояснив, кредит підприємець уже виплатив. Папірець, на якому чітко написано, що в 2016 році кредит підприємця Бабічева був погашений. Дійсно, він до мене звертався про те, щоб я, багато людей допомагають один одному, коли хтось просить взяти там кредит, квартиру, кредит, і просить, хтось був поручителем. Я з ним вчився в школі, дійсно, я був поручителем, він мене запросив, я йому це надав таку допомогу. Кредит чоловік взяв у 2011 році. Курс долара тоді був по 8, а у 2016-му збільшився втричі. Тож підрахувати, скільки гривень пішло на погашення кредиту, дуже складно. Вартість проїзду маршрутці не перевищувала 3 гривень, і перевізнику вдалося погасити борг. Після невеличкого аналізу у сумчан виникло декілька питань. Если кредит погашен за деньги с маршруточного бизнеса, с учетом даже тарифа 3 гривны, то о каком тогда повышении проезда может вообще идти речь? Выходит, что это сверхприбыльный бизнес. Если происхождение денег объяснить не могут, то тогда они просто украдены. Останнім часом перевізники вимагають підвищення вартості проїзду із 3 до 5 гривень. Та після такої інформації виникає сумнів щодо виправданості таких подорожчань. Також відомо, що Юрій Бабічев був депутатом міськради від партії «Батьківщина», яку нині очолює його друг, міський голова Олександр Лисенко, і погасив борг саме за часів свого депутатства.